Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – your next stop is вулиця Михайла Драгоманова. Михайло Драгоманова Street. Your next stop is вулиця Анни Ахматової. Анна Ахматової Street. Наступна зупинка, your next stop is ATS, Telephone Exchange. Thank you.
Shopping Center. Please enter the door. Наступна зупинка, your next stop is станція метро Позняки, Кінцева. Позняки, Кінцева.